Що таке апріорі? У нас рубрика «Слово дня», розбираємось у значеннях слів. Що таке апріорі, на вашу думку? Або, може, ви знаєте? Близько не знаю. Вообще никаких варіантів. Добре, давайте фантазувати, що це може бути, з чим у вас асоціюється? Даже мыслей нет на этот тему. Априори? Априори невозможно. Постоянное что-то? На вашу думку, что означает слово априори? Не знаю. Смех и відповідь – это теж відповідь. А с чем у вас это ассоциируется, на вашу думку, априори? Ни с чем. Ассоциируется быстрее всего с современностью. Я не знаю. Ну, як ви думаєте, з чим це у вас асоціюється, наприклад? Апріорі. Ну, може, з природою. Я так думаю. Що таке апріорі? Значення слова, на вашу думку? Ну, вообще. Що саме? Ну, от я вважаю, що апріорі означає вообще. Угу. Добре, тоді, щоб глядачі розібралися, приклад, от якийсь приклад. Так быстро как-то не готовы. Ну, к примеру. Мася, ти що, ти можеш якийсь примір швидко придумати? Ну, це взагалі, вообще, значить. Вообще, апріорі, ну, вообще, или взагалі? На вашу думку, що таке апріорі? Без поняття. Давайте міркувати. От апріорі, що це може бути? Може це риба, може це природа? От що на ваш всім асоціюється у вас? Апріорі. Слово чув. Да, знакомое слово, может, в каком-то контексте будет понятно, но так, к сожалению. Априори. Ну, ты очень неумный, наверное, как-то. Априори. Ты слишком неумный. Не, очень, и это как-то не подходит вроде, очень. Ну, да, ну, как-то. Априори. Да. Обычно у Гугла спрашиваем незнакомое слово. Підемо ми запитувати у Гугла. Дякую. Ты как думаешь, что такое априори? Если в контексте с чем-то, то, может быть, это с чем-то оно связано как бы в приоритете с чего-то. Или в общем каком-то. Вообще, вот в априори, вообще, вот так бы скажем. Что такие априори? Изначально. Да. Да, все, у нас больше нет слов. Ну, в смысле, априори, например. Настя, давай теперь ты. Я тебе сказала, да, блин, что знаешь вот слово, думаю, ты говоришь. Как оно, в какой контекст его вписать? Это сложно. Сейчас мы после пар, и у нас немножко... Если девушка изначально парня кидает во френд-зону, он просто априори не сможет стать ее мужчиной. Зачем ты это говоришь? Я, напевно... Я не з пари, просто йду. Дякую вам, дівчатка. Апріорі? Пріоритет, можливо. Ну, давайте порозміркуємо, що який саме пріоритет? Апріорі кар'єра. Апріорі кар'єра. Апріорі кар'єра. Апріорі кар'єра. Що таке апріорі? Попередньо. Поясніть, от хто наче не зрозуміє, попередньо що саме? В залежності від контексту. Якому вживається це? Ну, а приклад можете навести? Ну, скажімо, якийсь висновок робиться апріорі. Якось так. Вас. Вас. Чи вас, чи кого таких гарних? В мене очі розбігаються. Та не що ж ви від мене тікаєте? Зупиніться. Рубрика «Слово дня» – з'ясовуємо значення слів. Що таке апріорі? Апріорі – це, мабуть, по-перше. Асоціюється з тим, що треба щось робити якимось винятковим чином або в першу чергу. А що саме можна робити в першу чергу або винятковим? Що завгодно можна робити. Апріорі треба ходити на роботу, як варіант. А якщо не ходити, апріорі треба дивитися хороші канали по телевізору. Апріорі – те, що передує досвіду. Апріорі – саме собою зрозуміло.